У березні своє 30-річчя святкувала організація ветеранів України. В події активну участь взяли й ветерани Запорізької області, в тому числі Мелітопольська районна організація ветеранів війни, праці та дітей війни. З цієї нагоди 5 квітня відбувся святковий концерт, на якому зібралися ветерани району та районна влада. Мелітопольська районна організація ветеранів війни, праці та дітей війни складається з 37 первинних ветеранських організацій та об'єднує біля 13 тисяч осіб. Головою ветеранської організації є Тамара Селезньова. Очільники району подякували ветеранам за їх неоцінений внесок у розвиток Мелітопольського району. Ваша думка важлива для мене особисто, як голови адміністрації, для всіх наших працівників. Чому? Тому що є питання, які ви ставите, вони насправді не завжди лагідні, вони бувають і кусючими, але це важливо, це має бути, такий діалог має бути, і ми спільно маємо вирішувати ті питання, які в тому числі ставить наша ветеранська організація. Це благодаря вам розвивались наші села, розвивались колективні сільськогосподарські підприємства, строїлись дома. Строила социальная сфера, коммунальные предприятия и так далее. И таких добрых, хороших дел, перечень их можно продолжать, наверное, очень долго. Вони побажали ветеранам невичерпної енергії та міцного здоров'я. Цей святковий день я бажаю вам, передусім всім, міцного здоров'я. Я бажаю вам успіхів, бажаю вам натхнення. Бажаю вам багатьох ще активних років вашої діяльності на благо вашої організації і во благо нашого Мелітопольського району. Зі святом вас, міцного здоров'я, всього найкращого. Вам міра, добра, благополучия і довгих-довгих літ життя. В перервах між привітаннями ветерани співали пісні своєї молодості та радували гостей свята власними творчими набутками. Найактивніші члени первинок отримали нагороди. Так, орден за заслуги перед Запорізьким краєм 3-го ступеня вручили ветерану праці заступнику голови правління первинної організації ветеранів села Новомиколаївка Надії Хавер. Вважаю це відзнакою як путівку на майбутню роботу з Божою допомогою. І дякую президії районної організації ветеранів, дякую керівництву району за вашу увагу, за вашу турботу, за вашу небайдужість до працівників, до ветеранів праці. Також активісти ветеранських первинних організацій отримали обласні та районні нагороди та цінні подарунки від сільських рад району.